Триває 10-й міжнародний театральний фестиваль молодіжних та дитячих театрів «Південні маски». У п'ятий конкурсний день свою виставу на суд журі і глядачів представив зразковий театр-студія «Арлекін» міста Лисичанськ Луганської області. Серед багатьох театрів, учасників ювілейного фестивалю, вже не вперше бере участь зразковий театр-студія «Арлекін» з Лисичанська. Цього разу вони привезли повчальну казку-клоунаду. Привезли спектакль «Послушайте нашу курицу». Как бы птичий двор, но ситуация настолько жизненная, что вообще все, что на сцене, это все взято из жизни. Поэтому вот как какие семейные жизненные ситуации происходят у нас рядом с нами, вот то и получилось на птичьем дворе. А я умею хорошо петь, я птичка Квизаль. Пускай не только в день рождения вам петь, смеяться и цвести. Добра, тепла и ласки столько за сто лет не унести. Я люблю танцевать, рассказывать стихотворения, стихи. А еще я люблю... Більше всього прически. У цьому році колектив відзначає 20-річний ювілей. Випускники зразкового театру студії «Арлекін» працюють в театрах Києва, Харкова та інших міст. На фестиваль «Південні маски» до Миколаєва учасники колективу приїжджають із задоволенням. «Южні маски» у нас вже просто найлюбіший фестиваль, рідний дім. И нас ждут, і ми чекаємо з удовольствием, приїжджаємо сюди. Получаем огромное удовольствие от общения, от учения, от поддержки и теплого внимания не только фестиваля, но и самого города. Зважаючи на ситуацію, яка склалась на сході країни, не просто було виїхати з Луганської області, але все ж їм це вдалося. Крім того, учасникам колективу за сприяння місцевої влади було надано можливість відпочити на узбережжі Чорного моря. Только приехали с трехдневного отдыха, нам предоставили возможность поехать на 3 дня к морю. Мы там немножко отдохнули. Потом мы планируем с Надеждой Геннадьевной, художественный руководитель театра, придумать для наших детей сладкое развлечение и уже такой более активный отдых. «Арлекин» Лисичанска, не обладатели Гран-при 2013 года, говорит, мы не можем не позволить приехать на завершающий 10-й фестиваль. И это очень приятно, что это большая семья. Семья, где к нам приехали наши ребята, и они настолько яркие, настолько интересны. Під час фестивалю виступить колектив і на відкритому майданчику з виставою «До 70-річчя перемоги. Несовмістимі діти і війна». «Ми не галюцинації». Тетяна Гомена, Артем Белібов, ТНМ.